Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. О, привіт, малято! Привіт, хлопці та дівчатка, всіх вітаю. Маринка, чи що, ми тут будемо купатися, чи що? Ні, думаю, вже купатися ми не будемо. А сьогодні що? У нас свято. Сьогодні день рибалки. Всіх вітаємо з цим святом. День рибалки! Вітаємо усіх рибалок! І бажаємо великої-великої риби. Величезного улову. Думаю, що ти колись ходив на рибалку? А то я? Так. Звичайно, ходив і зловив величезну рибу ляхчика. Кого? Якого? Ляхчика. Що це за риба? Я таку не знаю. А ви знаєте, малята, що це за ляхчик? А можливо, як називаю? Лящ? О, ти приплив. Дійсно, це ти такий рибал, великий там, лящ. Так. І уха була добра. Я вирішила, отже, сьогодні ж день рибалки. І треба що? Шити на рибалку? Так, треба ловити молодець! Рибу. Збираємось, беремо цю вудку, черв'яків і на рибалку гасаємо. Бабуша, вудка в нас є. Ми ж знаходимося на телебаченні, ми ж у касті, тож диви. І рибалка в нас буде казкова. У мене є така вудка. Що? От вона ще... що, оце ще виймається? Я от тільки не вмію їй користуватися. Все ж? Ти вмієш? Маринко, знаю ці рибалки, що це... Телескопічна вудка. Так, телескопічна. Так, зачекайте. Вона виймається. Так, така довга-довга. А довга. Ще там є катушка, бачиш? Катушка ось це, так? А там ось є леска. Ось так. А оце жовтеньке тільки. Так. Оце. Це гачок. Гачок. Він гострий-гострий. Гачок, чіпляємо черв'ячок. Так. От такий. Потім беремо, ні, чіпляємо. І фу-фу-фу три рази. І кажемо, ловись рибка, велика та маленька. А краще велика. Краще велика. Так. Ну все, готова. Готова, але ж нам нічого зараз ловити. Бачиш? Чого нічого? Зараз ми... Це ж не річка. Одна рибка в нас є така. О, ти. Друга рибка є, оп. Третя рибка є. Ти молодець. Ну, досить поки, так? Так. Спробуємо. Так. Перша спроба. Отже, ну, давай, лови. Кручу, ось так закручую, накручую. Так, гачок. Так, гачок трішки так. Оце так. Ну, спробуємо. Ловись, рибка велика. Та маленька, але краще велика. Давай, так. Закидуй вудку. Закинула. І що? І що? Опа! Перший улов в нас вже є. От такое! Так. Перша рибка велика, домовуша, це тобі. Ти молодець. Давай ще, давай, закидуй. Так. І я буду казати, давай. Отже, зараз давай. Фу-фу-фу, ловись, рибка велика, превелика. Давай, лови її. Так, давай, поїхали. Давай. Жовту будемо ловити? Давай, зелененьку. Так, зелененьку, добре. Давай, зелененьку. Піймали рибку. От ти молодець. Давай, знімай її. О, така ще річ є. Називається садочок. Ну, садок. Так. Для риби такий. Для риби? Така сітка для риби. Сітка. Ну, у нас немає сітки. Немає. Нічого. Остання спроба, жовта рибка в нас залишилася. Як ви думаєте, піймаю я її чи ні? Як давай. Піймаю. Давай. Так. Фу-фу-фу, ловись рибка. Так, давай. Жовтенька ловись, так. Давай, жовтенька, маленька, давай. Ай, щось не хоче. Дивись, тому що вона тікає від мене. А це ж рибка. Оце піймала рибку. Піймали. Оце так рибалка в нас вийшла. Маринко, ти молодець. Піймай. Це тобі, домовуша. Так. І знаєш, Маринко, також тобі. Треба взяти справжню вудку і піти на рибалку на Фані. Там на стільки Фані? На Фані у гості в ліс. Там стільки в нього риби всілякої. От і добре, ми поки будемо збиратися, а наші малята нехай подивляться мультфільм від бабуші, так? Ну що ж, вітаємо всіх рибалок зі святом, так. А малятам, як завжди, мультфільм від домовуші. До всього зустрічі. Всього вам найкращого і бажаємо вам завжди мати гарний улов. Це точно. До зустрічі. До побачення.